Вітаю в ефірі студія «Репортер». Я Віталій Хемій. Сьогодні говоримо про досить цікаві такі події. Говоримо про можливості факультету кібербезпеки Одеської юракадемії, а також про договор, який нещодавно був укладений з компанією «Кіпсоліт». Я, по-перше, представлю з радістю наших сьогоднішніх гостей. Це декан факультету кібербезпеки Одеської академії Олег Дикий. Вітаю. Добре. І представники компанії «Кіпсоліт» – це Василь Іванов, виконавчий директор, Олег Бочарніков, фінансовий директор. Добрий вечір, панове. Отже, поясніть, будь ласка, в чому перевага договору, який був укладений між факультетом і компанією «Кіпсоліт»? Спочатку да, але як і потім обов'язково також надам вам слово. Ну, знаєте, факультет, я буквально декілька слів скажу про історію. Він був створений буквально декілька років назад за ініціативою президента Національного університету Одеської юридичної академії Сергія Васильовича Ківалова. Разом з тим факультет досить активно почав розвиватися, і ми почали розвивати таке, можна сказати, знайомство і співпрацю з практикою. І основним напрямом, безперечно, є це провідні IT-компанії Одеси і України. Серед них є якраз та компанія «Кіпсоліт». І буквально декілька тижнів назад ми підписали меморандум про співробітництво, який передбачає досить цікаві перспективи для наших студентів. Це і перспектива працевлаштування, це перспектива в інтернатурі, в стажуванні, підвищення взагалі кваліфікації для викладачів і так далі. Тому це наш не перший договір, але разом з тим це один із таких знакових подій, про які ми сьогодні хочемо поговорити. Ну, Василь, будь ласка, декілька слів про компанію, чим вона займається, чим вона відома. Ми створюємо собственні IT-продукти. Это относительно уникальный формат сейчас для Украины, потому что у нас более распространенный формат, когда создается программное обеспечение на заказ. В нашем случае полный цикл создания продукта и выпуска его на рынок – это все внутри компании. То есть вот появляется идея, планирование, проектирование, разработка и все, что нужно дальше для того, чтобы готовый продукт появился на рынке. Я считаю, что этим мы интересны, потому что у нас огромное количество разных профессий. У нас много прецедентов, когда ребята даже между разными профессиями переходят, понимая, что они изначально выбрали одну профессию, но им нравится больше что-то другое, и они меняют. Самый популярный продукт, который сейчас мы производим, это VPN. У него уже порядка 22 миллионов зарегистрированных клиентов. Продаем его по всему миру, продолжаем развивать, делаем новые продукты, в общем, двигаем отрасль. Дякую, пане Олег. Таке питання до вас. В чому бачите переваги в співробітництві саме з факультетом? Чи є талановита молодь, яка вже може і хоче працювати? Ну, юридична академія – це дуже мощна організація. Наверное, це єдиний вуз в Одесі, де я бачу достойне технічне обеспечення, нормальні умови для роботи, тому що но, к сожалению, другие учебные заведения в гораздо худших условиях находятся. Соответственно, это дает возможность людям сосредоточиться на обучении, а не преодолевать какие-то там падающую штукатурку с потолка или это отсутствие техники просто. Ну а IT — это такая специализация, где ну, техника имеет большое значение. И вот на факультете кибербезопасности мы впервые увидели порядка 500 современных компьютеров, это производит впечатление. Какие это могут быть направления співробітництва? Саме в чем? Это просто пришел студент на практику, если сподобався, он проявив там навычки, берем на работу, как это відбувається взагалі? Ну, студент пришел и сразу взяли на работу. Так бывает, но очень редко. То есть встречались талантливые студенты, которых мы сразу брали на работу. Но мы с самого начала организации нашей компании работали с вузами и старались отбирать студентов. Почему? Потому что для продуктовой компании крайне важно иметь кадровый запас, кадровый резерв. То есть нужно иметь талантливых молодых специалистов, которые вырастут во что-то более серьезное со временем.
И поскольку у нас нет задачи там, быстро заработать деньги из какого-то конкретного контракта, мы играем в долгую, как говорится. То есть мы готовы вкладывать свои усилия в то, чтобы потом иметь этих специалистов у себя на работе. А каким образом происходила співпраця? Ну, очень разнообразные были варианты сотрудничества. То есть в конечном итоге мы остановились на том, что мы берем студентов на практику. То есть мы проводим собственную практику, которую мы называем интернатура. Она не только для студентов на самом деле, она для всех желающих узнать что-то новое, попробовать себя в IT-сфере. То есть мы читаем какие-то лекции, потом даем какие-то задания, и люди остаются, те, кто показал какие-то результаты, они могут остаться на стажировку в компании. Это вот окончательный формат. Дякую, Олеже. Два питання, пане Олеже. Взагалі, як студенти, як молодь оцінюють такі перспективи, що вони є, що вони просто там прийшли, щось там на клавіатурі там понажимали, а потім вже можуть, як казав класик, дивитися в завтрашній день? Ну, ви знаєте, молодь дивиться це з перспективою, особливо на співробітництво. Через те, що таке співробітництво між компанією і навчальним закладом, воно завжди визначає компетентностний підхід. Тобто на факультеті ми відходимо від класичного розуміння «здав роботу, отримав оцінку». Ми відходимо до таких категорій, як навчання компетентності. Тобто то, що потрібно саме конкретним компаніям або взагалі компаніям в IT-сфері, IT-ринку, для того, щоб стати фахівцем, в першу чергу, ну, звичайно, високооплаченим фахівцем. Тому і таке співробітництво студентами сприймається на ура. В будь-якому випадку одним із напрямів такого співробітництва це буде створення проєктних груп, де студенти конкретно будуть займатися розробкою таких, можна сказати, своїх перших якісь програмних застосунків, програм або взагалі якісь ідей. Вони будуть складатися з декількох людей, це до 5-6, де буде певний ментор, який буде контролювати цю роботу, і в результаті будуть певні готові продукти, ну, на рівні студентської роботи. І далі вже по цій роботі можна буде оцінювати, наскільки досягається кінцевий результат. І це, в свою чергу, буде допомагати загалом і підвищити якість підготовки фахівців, тому що насправді це унікальне співробітництво, якого, ну, напевно, в Україні, можливо, аналогів і немає. Тому і це цікаво, по-перше, саме факультету, тому що в нас прослідується студенцентрований підхід. Тобто ми орієнтуємося на кінечного споживача, це на студента, для того, щоб він після закінчення факультету одразу гарантовано міг знайти собі ту чи іншу роботу в IT-сфері. Адже IT-сфера – це не тільки кодери і програмісти, це набагато ширша категорія, яка вимагає підготовки фахівців саме на рівні компетентностей і знань. Вам питання, я однаково поставлю, але я чекаю на різні відповіді. Багато чуємо останні роки, що успішний IT-спеціаліст, якого виростила там Україна, він більш успішним стає саме за кордоном. Там його ніхто не пресує, там є всі можливості розвиватися. А чому так? Чому там в Україні вирощуються люди, амбітні, молоді, і знаходять себе саме там за українським кордоном, на вашу думку, пане Василь? Ну, я не могу сказать, что я полностью согласен вообще с идеей, что они там становятся более успешными и еще другие вот синонимы этого слова. Во-первых, многие ребята, которые слышат про известные корпорации, в которых хотелось бы работать в Америке, когда они туда переезжают, они понимают, что они попадают в самый низ иерархии компании, и у них крайне мало шансов вырасти до какой-то высокой позиции. Поэтому очень часто они остаются внизу этой структуры. Во-вторых, когда мы слышим про огромные американские зарплаты, это, конечно, привлекает. Но нужно понимать, что стоимость жизни в Америке, она тоже не маленькая. И работая в Украине, получая зарплату айтишника в Украине, здесь люди живут намного успешнее. Возможно, это еще связано с тем, что в Украине большинство компаний все еще аутсорс,
И с моей субъективной точки зрения, проблема аутсорса для сотрудников в том, что ты никогда не видишь результат своего труда. То есть ты поработал над чьим-то проектом, его отдал заказчику и не знаешь, что дальше с ним происходит. То есть в лучшем случае, конечно, когда делается какое-то программное обеспечение для там, известного автомобиля, для какого-то производителя, когда ты можешь этот автомобиль купить и в нем увидеть результат своего труда, это интересно. Но очень часто этого не видят сотрудники. И поэтому, да, работать мне было бы неинтересно в такой компании, потому что мне хочется видеть, что я сделал, к чему это привело, сделать работу над ошибками и следующую итерацию провести еще круче. До вас таке ж питання, але я уточнююче питання поставлю. Ось ми багато чуємо про Україну, таких образ, що там майже там країна третього світу. Але ось щодо IT там індустрії, все ж таки це розвиваюча країна, яка розвивається, наскільки я там чую, і Одеса, і Україна загалом. С появлением интернета весь процесс очень интернационализировался, глобализировался, есть такое популярное слово. И сейчас нет для айтишника большой разницы работать в Украине или работать в какой-то другой стране. Он может одну и ту же работу делать хоть на Тайване, хоть в Гонконге, где угодно. То есть в Африке он может это делать, лишь бы был интернет. Во-первых. Во-вторых, зарплаты в компаниях украинских и зарплаты в компаниях зарубежных, они не так сильно различаются, как, возможно, кто-то думает. Айтишники зарабатывают везде очень приличные деньги, я вам говорю, как финансовый директор. Мы платим большие зарплаты, и они не очень-то отличаются от зарплат в Америке. На чем американские компании реально экономят, заказывая, например, программные продукты в Украине, это на каких-то социальных вещах. То есть у нас гораздо меньше усилий компании тратят на обеспечение социальное. Но вот продуктовые компании украинские, они вынуждены о своих сотрудниках заботиться. И у нас, например, есть медицинские страховки, почти как в Америке. У нас есть возможность там, ребенка оставить в детской комнате, чтобы за ним присматривали. То есть импровизированный детский садик. То есть такие же возможности, которые есть в сущности и в зарубежных компаниях. Что привлекает людей в зарубежных компаниях, это бренд. Ну, конечно, круто работать в Гугле. Просто потому, что в Гугле круто работать. Ну и кажущаяся большой карьерная лестница. Вася совершенно правильно сказал, человек попадает вниз этой карьерной лестницы, и у него вроде как бы есть еще длинная дорога вверх. Ну, пока он эту дорогу пройдет, пройдет много лет, во-первых. Во-вторых, ну, не все ее одолевают. Ну, и гораздо интереснее, с моей точки зрения, делать что-то самому. То есть быть причастным к программному продукту как автору в небольшой молодой компании гораздо больше шансов, чем в огромной известной западной компании. Потому что вот я знаю, что некоторые программные продукты Hewlett-Packard только тестируются по 5-7 лет. Ну, ты там просто не дождешься результата. Не так интересно. Дякую за відповідь, пане Олеже. Ми бачимо, що є співробітництво з успішною провідною компанією. Далі, які кроки намітили собі? Так, можливо, про плани не досить там є якісь забобони і, може, не хочеться розповідати, але все ж таки основні, які намітили кроки для розвитку факультету кібербезпеки Одеської юракадемії. Ну, ви знаєте, ви правильно сказали, ми не будемо стояти на місці. Одна із віг, яку ми перейшли, ми будемо йти далі, далі розвиватися. По-перше, це, звичайно, це буде тісне співробітництво з компанією Кіпсоліт, через те, що ми намітили досить багато цікавих проєктів, які починаємо вже потихеньку реалізовувати. Це теж саме інтернатура, куди відправляються не тільки студенти факультету кібербезпеки, а також і викладачі безпосередньо для підвищення своєї кваліфікації, для надання більш якісних освітніх послуг. Також це проєкт створення лабораторії спільно з компанією Кіпсоліт, де саме будуть реалізовуватися ці програмні продукти в межах проєктних груп. Тобто є досить велика частина таких проєктів, які ми будемо реалізовувати, звичайно, з компанією Кіпсоліт. Але разом з тим і факультет буде здійснювати і подальші шляхи, ми будемо розвиватися і в тих сферах, які ми раніше були. Наприклад, це і кіберспорт. Ми раніше проводили чемпіонати по різних дисциплінах з кіберспорту, які дуже сильно
зацікавили, по-перше, взагалі співтовариство Одеси і також і України, і також проведення різного роду наукових заходів. Особливо хочу відмітити нашу минулу конференцію це по кібербезпеці, де до нас приїжджали учасники зі всієї України, також із близького зарубіжжя. Причому хочу відмітити, що вона проводилася вперше, але разом з тим ім'я Національного університету Одеська юридична академія, воно викликало такий великий резонанс, тому і багато науковців відгукнулися і задоволенням приїхали до нас для обговорення різного роду питань. І безперечно, це подальше співробітництво з, і з іншими IT-компаніями. Через те, що факультет все ж таки розвивається, зараз проводиться вступна кампанія, і ми дивимося по перспективах, що у нас досить великий буде набір в цьому році, ми будемо розширятися, тому безперечно нам потрібно охоплювати більший простір і більший фактично ринок. А де є студенти, там і освіта є, такі, створити такий освітній центр, щоб постійно навчати студентів, які вже завтра щось виробляють і пропонують за чималі гроші. Це теж важливо, наскільки я розумію. Безперечно, створення освітнього центру – це, можна такий сказати, невеличкий проєкт. Спочатку він буде невеличкий, я думаю, в подальшому він виросте до значних обсягів в планах його створення, але я думаю, це вже буде більше обговорення вже на осінь. По як він буде виглядати, які він буде здійснювати підготовку, які будуть напрями роботи цього центру. Тому що зараз фактично на факультеті вже є один центр, це центр кібербезпеки. І він також успішно працює. Інший центр – це буде створений з компанією KeepSolid. І саме напрями роботи ми будемо ще проговорювати і думати. Дякую вам, колеги, за досить змістовну розмову. Я бажаю вам успіхів і хотів би побажати нам зустрітися вже кілька тижнів, кілька місяців, щоб побачити ще більш такі вражаючі результати роботи. Дякую, успіхів вам в роботі. Залишайтесь на телеканалі «Репортер». З вами був Віталій Хемій. До наступних зустрічей в ефірі.